Команда Зураба Аласанії, керівника першого суспільного, вже почала підготовку до проведення Євробачення 2017 в Україні. Організація пісенного конкурсу ляже саме на його плечі. Найменша участь держави в цьому, от що я хочу, державних органів і таке інше, да? Вже зараз закидають, ой, вони все розкладуть. Хто? Держава. А до чого тут взагалі держава? А провести Євробачення задоволення не з дешевих. Цьогоріч не коштувало Швеції 14 мільйонів євро. Минулоріч австрійці виклали 36 мільйонів, а перед ними данці майже 47. Частину коштів організатори повернули завдяки десяткам тисяч туристів. Скоріш за все, конкурс пройде у Києві. У 2004-му його проводили у Палаці спорту. З того часу з'явився оновлений НСК «Олімпійський». По розвитку інфраструктури, по сучасним готелям, по аеропортам, які знаходяться, Київ не має конкурентів. Ще один претендент – Львів. В якості концертної площадки пропонують теж стадіон. Крім того, тут є недобудований комплекс для чемпіонату Європи з баскетболу. Власне, ця арена була запроектована як мультифункціональна і для спортивних заходів, і для різних концертів. Маємо багато готелів, де можна розміщати, і саме головне, ми маємо атмосферу. Про бажання приймати у себе вдома пісенний конкурс світового рівня висловилися і у Дніпропетровську, Одесі та Херсоні. Кожне місто перевірять. Враховуватимуть такі фактори, як розвинута інфраструктура та рівень безпеки проведення шоу. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта.